Доброго дня, шановні миколаївці! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова, і ми починаємо наш випуск новин. Сьогодні, 14 грудня, в Україні день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Миколаєві зранку покладали квіти до монумента «Скорботний янгол Чорнобиля». Далі Валентина Гурова. Попри дощ в сквері біля монумента «Скорботний янгол Чорнобиля» зібрались городяни, миколаївські школярі та рятувальники. Там відбулась панахида за загиблими ліквідаторами катастрофи. Потім всі бажаючі поклали квіти до монумента. Ярослав Кругліковський – ветеран пожежної охорони та органів внутрішніх справ. Участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС брав з червня 1986 року. Чоловік розповідає, потрібно було вирішувати багато задач, які чи не щогодини поновлювались та потребували людських ресурсів, техніки та іншого. Навіть ці апарати, і все, яке поставляли інші країни, допомагали нам, не витримували того рівня радіації, який був на станції. А люди йшли на боротьбу з незримим ворогом, якого не видно, не слышно, ні вкусу, ні запаху нету, нічого. Йшли, виконували той свій служебний долг. Після пам'ятних заходів біля монумента «Скорботний янгол Чорнобиля» ліквідатори зібрались у клубі Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області. Ветеранів служби привітали представники обласної та міської влади, вручили грамоти і подяки. Нагороджується Ковальчук Микола Володимирович, учасник ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Серед нагороджених Станіслав Затучний, учасник ліквідації аварії на ЧАЕС першої категорії. Був начальником зв'язку штабу МВС у Чорнобилі. Чоловік каже, тоді всі розуміли, куди їдуть. Безусловно, розуміли, що случилось. Защиты ніякої практично не було, крім лепестка на лице. Ну, который, в общем-то, от пыли только защищал, от проникающей радиации ничего нас не защищало. Тем не менее, служба есть служба, надо было выполнять свой долг, и мы работали. 14 грудня 1986 року закінчили будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком Чорнобильської АЕС. Тому саме цього дня вшановують ліквідаторів. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Понад 30 разів незаконні збройні формування відкривали вогонь по позиціях українських військових на сході країни. Деталі частіше ворог застосовує заборонені типи зброї. Про це повідомляють у прес-центрі штабу АТО. На Донецькому напрямку у другій половині доби градус напруги перемістився до околиць Авдіївки. Тут, по наших позиціях, противник неодноразово вів вогонь із 82-мм мінометів, гранатометів та кулеметів. Також деякі ділянки біля цього прифронтового міста обстрілював ворожий снайпер. Попри обстріли з боку російсько-терористичних військ, у прифронтовій зоні армійці разом з представниками військово-цивільної адміністрації допомагають місцевому населенню. Постійно, кожного дня практично ми перебуваємо в даному населеному пункті, надається допомога постійно військовослужбовцям. І сьогодні надається допомога «Карітас Україна», надають допомогу. Значить, дорога відновлена, світ відновлений, до військових ставляться, до нас ставляться дуже гарно. В Міноборони повідомляють, унаслідок ворожих обстрілів один український військовий загинув, ще одного було поранено. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Аби новорічні свята браконьєрам не вдалося поживитись на незаконній вирубці ялинок, миколаївські волонтери захищають дерева дещо в незвичний спосіб. Як саме, знає Наталя Забазнова. Волонтери оприскують дерева саморобною рідиною. Це суміш з водою емульсіонної фарби, вапна і речовини з неприємним запахом. Зовні рослина майже не відрізняється від інших. Але на того, хто принесе таку ялинку додому, чекає неприємний сюрприз. Спеціально антивандальний, він в теплі видає запах, якщо ялинку зрізають. Він в теплі здає дуже такий неприємний запах, і я думаю, що люди із-за цього і не будуть різати більше ялинки. Обробляють активісти здебільшого молоді дерева. Загалом в день вдається оприскати близько 300 ялинок. Гроші на обладнання та рідину збирали самотужки. Кинули кліч на збір обладнання, купили бензоопрыскиватель і матеріали. Люди відкликнулись, по-моєму, за два дні ми зібрали суму, там, порядка 6 тисяч гривень, більше нам не треба.
Також, аби унеможливити вирубку молодих дерев, волонтери у нічний час чатують в лісі. Але людей для цього не вистачає, тому активісти вдалися до таких кроків. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Семінар «За чисте довкілля» зібрав педагогів-організаторів, вчителів миколаївських шкіл. Учасники обговорювали проблему збору та утилізації звичайних батарейок. Наталя Андрієва – вчитель початкових класів. Жінка організувала збір батарейок у школі, де працює. Спочатку залучала батьків учнів свого класу, згодом до акції приєдналися інші. Ми працювали в рамках різних акцій, але виникала завжди проблема, куди віддати ці батарейки. Це полягало на плечі батьків. Ми встановлювали навіть контейнери на місцях праці для батьків також. Але зараз, так як виник такий міський проєкт, то ми дуже радіємо, тому що до нас будуть приїжджати, забирати ці батарейки. Проєкт «Батарейка в утилі» в Миколаєві діє третій рік. Як розповідають його організатори, поступово перетворився з ініціативи окремої групи людей на загальноміський. Зараз до нього долучається все більше шкіл. Цей семінар призваний навчити, привлечь, во-первых, педагогов-организаторов, которые смогут организовать сбор батареек в школах, заинтересовать детей к сбору, ну и, кроме того, показать правильность, необходимость и целесообразность сбора. Совместно с ГРАНО мы продвинули этот проект по городу. ГРАНО нас поддержала, разослала мое письмо по школам, и более 20 школ откликнулось. Значит, на призыв школ мы развезли контейнеры. Саме на проблемі утилізації батареїк в Україні наголошували організатори і доповідачі семінару. Проблема существує. Утилізація батареїк на сьогоднішній день в Миколаєві, к сожалению, не проводиться, проводиться в других городах України. Поэтому нашим управлением было принято рішення о поддержке за счет средств городского бюджета ініціативи. Студенти-екологи одного з миколаївських вишів підготували презентацію, де розповіли про шкідливість батареїк, способи їх утилізації. Це мене цікавить, оскільки, по-перше, я є студентом-екологом, чи навчається у Чорноморсько-національному університеті на спеціальності екологія. І, по-друге, це тому, що ми дуже сильно вболіваємо за те, аби наше майбутнє було чистим. Організатори проєкту «Батарейка в утилі» забезпечили школи-учасники спеціальними контейнерами. Їх будуть замінювати одразу після наповнення. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок – країна Східного Сонця у миколаївських мотивах. Товариство японської культури «Тетікадзе» разом із вихованцями дитячої студії «Фотокрок» презентували спільну виставку світлин «Барви Японії». Детальніше знає Вікторія Чернявська. Над проєктом працювала команда із 5 дівчат. Вони не лише фотографували, а й були моделями. Серед них і 13-річна Анастасія Фастовець. Дівчина розповідає, особливо цікавиться Японією, тож створення тематичної фотографії її захопило. Мені дуже подобається японська культура, вона доволі цікава, в ній багато різних своїх легенд, різних культур, своя цікава кухня і багато взагалі Японія – дуже цікава країна і мені вона подобається. Надеть кимоно, посмотреть, как быть моделью и сфотографировать, передать те или иные эмоции у других людей, которые тоже участвовали со мной в этом проекте. Вот. Это было довольно интересно и круто. Місцем зйомки обрали Миколаївський зоопарк, адже саме там є японська ландшафтна композиція зі ставком, воротами торій та сакурами. За півроку дівчата відзняли понад сотню світлин. Серед усіх фотокарток для виставки обрали 20 найкращих. Посмотрела на Японию с новой стороны, преломляю через Николаевские уголки ландшафтные, через работу детей николаевских. То есть очень нравится, очень красиво. На мой взгляд, очень похоже на Японию. И наши украинские девушки в кимоно выглядят, как истинные японки. Також на заході розповіли про японські традиції, каліграфію, створення композицій із квітів ікебану та чайну церемонію. Зачитали і класичну поезію хокку. Сутінки. Хлопчик збиває кульбаби паличкою. Весь день носив капелюх, якого не було на голові. Сутінки. Надто темно, щоб читати. Надто холодно. Захід приурочили завершення року Японії в Україні.
В этом году было много встреч в библиотеках, в школах, в высших учебных заведениях. У нас появилось много тех людей, которые действительно участвуют теперь в работе нашего центра и нашего общества. И я очень рада, что мы смогли за этот год много сделать и рассказать о Японии, и найти новых друзей, новых... Наше сотрудничество расширяется не только в международном масштабе. Самое главное, что Николаев все больше узнает о Японии. Члени Товариства японської культури Татікадзе планують організувати низку новорічних заходів. Так, 20 грудня відбудеться підсумковий поетичний вечір «Різдвяний хокку». Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня вже о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.